Оцініть ви перебіг приватизації в Україні. Що дивного вам здається в аукціоні щодо більшовика? Чи там все нормально, чи ні? От і власне, а чому не приходять міжнародні інвестори на той самий більшовик, наприклад? В чому проблема? Хто в цьому винен? Ой, ну дивіться, багато питань. Давайте поступово. Перше, як іде приватизація? Треба розділяти. В нас чудово іде мала приватизація, і там аж гуде. Там через систему Прозоро все продається, і там супер ефективна історія. З великою приватизацією дійсно проблема, і насправді історія з більшовиком показала, чому проблема. У нас дійсно з одного боку фонд держмайна провів образцово-показовий конкурс. Тобто вони зробили, вони виконали свою роботу. Виконали свою роботу KPMG, які були оцінщиками. І далі залишалося просто провести конкурс. Провести конкурс з конкуренцією. А отут виникла проблема. Тому що дійсно, як ви сказали, ніхто не прийшов із справжніх конкурентів. Чому це так відбулося? А отут вже проблема більше, ніж з фондом держмайна. Чому взагалі не приходять інвестори в Україну? Тому що тут відсутнє верховенство права. І будь-який інвестор, який приходить, він каже, ну дивіться, не розповідайте мені, як заробляти, забезпечити мені безпеку. І от коли ми говоримо про приватизацію більшовика, чому ніхто не прийшов, і що цим можна було зробити? По-перше, чому ніхто не прийшов? Тому що ті люди, які купили завод, так чи інакше, в пресі ми всі це бачимо, журналісти завжди пов'язували з тими проблемами, які були створені навколо заводу більшовика в процесі приватизації. Тобто вони фактично зривали приватизацію, вони заклали там дуже багато бомб уповільненої дії. І, власне, вони давали цим сигнал будь-якому іншому покупцю. Що дивіться, якщо ви раптом купите цей завод, ви купуєте фактично не об'єкт для забудови, а всі розуміють, що більшовик – це об'єкт для забудови. А ви купуєте квиток на війну з нами. І тому всі інші порахували, що, ну дивіться, ми інвестори, да, ми не готові воювати з українським олігархом. Не готові роками проводити у судах і іншу брудну гру грати. І просто не прийшли. І тому дійсно сам конкурс, те, що ми бачили, відбувався дуже ганебно. Бо справжньої конкуренції там не було. Ми побачили те, що виглядало як змова. Я не можу стверджувати, нема факту, да, що змова, але виглядало воно як точнісінька, 100% змова. Як цьому можна було запобігти? А тут же ми повертаємося до того, що фонд держмайна з цим нічого зробити не міг. Вони слабкі, да, по відношенню до будь-якого олігарха. Що мала зробити держава тут? Ми знаємо, що приватизація – це дуже важлива реформа. Я тут абсолютно погоджуюсь. І про це кажуть постійно, в тому числі президент. І от коли він бачить, що стратегічну реформу зривають, причому зривають якісь українські не дуже чесні люди, він мав вийти за місяць до аукціону і заявити, дивіться, ми в Офісі Президента бачимо, які проблеми будуються навколо більшовика. Але будь-який інвестор, який купить, мені байдуже прізвище, будь-який інвестор, який купить, буде мати повну нашу підтримку. А поки я от кличу Баканова і даю йому команду розібратися з тими людьми, які заважають нам зробити нашу стратегічну реформу. От якби президент так зробив, то дійсно ми побачили набагато більше учасників, бо інтерес був великий, і ми розуміємо, що це чудовий об'єкт поряд з метро, майже в центрі міста. Там можна шикарний квартал побудувати. Це дуже багатьох інвесторів цікавило. І вони прийшли і конкурували. І ми побачили тоді значне зростання ціни. Так, 1,4 – це немало, насправді, да, там враховуючи ще певні боргові зобов'язання, загалом це інвестору це коштувало 2 мільярди гривень. Але це могло бути набагато більше, якщо б була чесна конкуренція. А конкуренцію, на жаль, ми не побачили саме через ці проблеми і фактичний квиток на війну. Сергію, а от сьогодні ми обговорювали, що через те, що, власне, немає там реформ судової, правоохоронної, довіри до правоохоронців немає, ну, власне, через те і такий аукціон не приходять інвестори. А як, от, з вашої точки зору, тут тоді зробити краще? Навести лад в судах і в правоохоронній системі і потім продавати ці об'єкти набагато дорожче? От Олександр каже, в рази можна було продати більшовик дорожче. Чи все-таки от вже виходити з тих реалій, які є, і не тримати надалі ці величезні об'єкти підприємства, які, ну, справді витягують з держави багато грошей? Дивіться, тримати як будь-які об'єкти в державній власності – це дуже дорого. Бо коли державні підприємства, там відбувається дуже цікава річ – націоналізація збитків і приватизація прибутків. І нам всім з вами це дуже дорого коштує. Взагалі державні підприємства – це є осередок корупції. Саме задля контролю над державними підприємствами політики лізуть у політику, да, умовно кажучи.
Тому продавати треба якомога раніше, якомога швидше. Це все має бути продано. Але от з більшовиком, ну, був вже вихід, як продати це з конкуренції. Був. Але, на жаль, політичної волі для цього не було. В даному випадку, поки в нас не реформована судова система. А який вихід був, я перепрошую, а який вихід був продати з конкуренцією? Ну, те, що я казав, що на самому початку президент мав стати потенційною нянею для будь-якого інвестора. Просто сказати, що ми будемо дахом для будь-якого інвестора. Хто б не прийшов, байдуже прізвище, з якої країни, український інвестор чи не український. Може, тоді б також переміг Хмельницький і Іванов, бо в них чудовий досвід по роботі в Києві. Може, вони були готові заплатити найбільшу ціну. Ми не знаємо. Але треба було б, щоб ця конкуренція справжня була. В нас же на минулому тижні була приватизація «Електронмаша». Це такий самий об'єкт, тільки за десь за окружною. Площа втричі менше, а там була шалена конкуренція, ціна шалено зростала. І в результаті вони по відношенню до гривні за сотку набагато дорожче було продано, ніж більшовик. Хоч локація набагато гірша. Тобто, якщо нема цих додаткових проблем, які є насправді з будь-яким державним підприємством, тобто, якщо влада каже, ми вирішимо ці проблеми, то це може зацікавити інвесторів. Насправді, те, що ми побачили один раз в житті України, була справжня приватизація. От люди, які нас дивляться, напевно, ненавидять мене, бо я агітую за приватизацію. І вони згадують, що було в 90-х. В 90-х не було приватизації. Приватизація – єдина, чесна, прозора, великий аукціон, який всім сподобали. Це продаж Криворіжсталі. І в 2005 році в Україні, від України були великі очікування, але не було верховенства права, ми все це розуміємо. Але там була справжня конкуренція, там був дах держави, яка забезпечила рівні умови і, головне, забезпечила безпеку будь-якому наступному власнику. І ми побачили суперуспішний конкурс, після якого тут черга стояла в Борисполі з іноземних інвесторів. Дякую вам дуже.